Анатолій Свидницький, Люборацький, Частина перша, розділ третій. жнив аж до Різдва, бідував Антосю у крутих, і страху не раз набрався, аж крізь сон жахався, і голодом не раз намлівся, і всякої нужди натерпівся. І чого не було. Як приїхав додому, то сестри зустріли його на подвір'ї, вели в хату, а там батько збирався з молитвою йти, і вже стояв зовсім готовий. Здоров, здоров. каже старий, як Антосіо підійшов привітатись. Та, привітавшись, і став неборак під грубою. А батько підійшов до його, погладив по голові і каже Змерз, а?» Антося нічого не відказав і навіть не подивився на батька. Та подивись бо на мене, каже тато і взяв його рукою під бороду та й підняв голову. Та голова підвелась, а очі в землю дивились або по боках. Той не подивишся на батька, каже панотець. Не візьму ж я тебе дзвінком. Як з кропилом піду. Візьму Паламорчука. і глянув та зараз же спустив очі додолу. Отець Гервасій відступився. Нема часу, каже. Треба з молитвою йти. І до жінки. Та який мізерний став. Або ж там не вимучать, озвалась пані матка. Не доїсть, не доспить. Недаремно моїй татуню покійні було, кажуть. Що то будуть не ученики, а мученики. Нічого не відказав панотець, взяв патрахилі з хрестом і требником, взяв патерицю і пішов з хати. Сіня гукнув на міхоношу і потяг за ворота. Тоді тільки пані матка завважила, що тут і дочки стоять, та й гукнула Ви чого стоїте, як свічки? І ти корова стала, септо до масі. «Гайда мені пшеницю вибирати. В тій стороні котю варять пшеничну, а не ячмінну, як в Гетьманщині. Ще й не сяке таке зерно беруть, а вибирають що найкраще. Вже за кілька день сидять над держетом, в кого баба є, а в кого дітвора. І пані матка погнала своїх до длубання. Антосю не пішов за гуртом, а потяг на двір та поліз по стромах шукати, чого на санки До вечора ще й насковзався. Там все гори Всі такі паноці, як отець Гервасій, росли, мовляв, у громаді, і хоч вийде на попа, а серце йому все таки лежить до гурту. І вже хоч старий, а не цурається давніх компаністів, то іграшки спогада, то се, то те, і все давнє відживало І до громади його тягло. А кому не любо оглянуться назад себе, спогадай свою провесінь, спогадай ту пору, як не знав луччого вбрання за білу сорочку та червоний поясок, що мати сама скрині вийме, сама й підпереже синка, як не бажав від світа нічого, лиш коли б побігати з хлопцями. Не бачачи нічого злого на собі. Такі батьки і своїм дітям не боронять жити, як самі жили. І отець Гервасій так. Хоч світ тим часом багато відмінився, на громаду стали позирать не тим же оком, а він, було, ще й скаже Антосеві: То ти пішов би, між хлопців, погрався б, чого не дієш в хаті? А хто не був дитиною? І Антося, як на вітрі, полетить. І жди його аж ген ген. Та ти хоч попоїв би, скаже мати, а Антосіо олизне що та й побіг. Вже наївся, каже. Хай біжить, озветься тату. Навганяється, смачні ж пополуднує. Отак Антосіо, живучи, спізнався з усіма хлопцями в селі і на всі штуки мав компанію. Та ще що скаже чи й коней, чи в баштана, чи в м'яча. Як літом, то хлопці й слухають, а як зимою, то без його сковзанка не втиралась і всюди його перед. Ге, блаженство! не один і носа розклеїть собі, та проте щасливий. Тільки вже на колесо Антосіо не сідав, бо вдалось йому втямки раз сів та злетів і розбив собі чоло над бровою. Ще й навхрест. З нього пішло, що в крутих його прозвали спочатку хрестоносцем, після хрестовозом, а там віслюком, ну, що ніби хреста возить. З того часу, як у друге розбив чоло, Антосіо, мовляв, не сідав уже на колесу. Було вийде, подивиться, і аж тремтить, аж йому волосся їжиться. Та лучше з другого посміятись. Аніж самому сміховищем бути, і стоїть собі, дивиться, а колесо аж бурчить, і льоду не доторкається, а кругом хлопці й дівчата стоять, піджидають, поки злетить той, що крутять його, щоб собі сісти, і собі злетіти, та й стать крутити, щоб і третій полетів, жартують, сміються, і Антося за гуртом сміється. А там один за другим на нартах бігають. Вгледів Антосю, не мили йому й колесо. Вже побіг Джохкана шукать. А й через годину ого аж іскри скачуть. Так полетів за гуртом і собі на нартах, ще й Джоган в його мережений. Так день до вечора пролітав. Так Іорданії діждались. Ой. Що отець Гервасій кропивом. кожен хазяїн чи хазяйка тому паляницю, тому те, а Антосьові шажок. Дзвінок залатати. От дзвінок і перестає калатати, а вже дзвонить, бо залатаний. Всього три дні ходив Антосю по селі і виходив аж три злота. Що то за радість була вже не то що, а знав він кожен шажок. Де на йому пляма, де карп, і все лічить, все на кубки склада то в кишеню забира, то побрязкує, сестрам жалю завдає, що в них немає, а в його є. От і приступила текля та й скиглить: Дай мені, дай, дай, дай Антосю, дай. І Орисі аж очиці блищать. Так би й собі попросила та вже соромилась за себе. Та просила за теклю. Та дай. каже В тебе ж багато. Еге, дай. озветься Антося. А сам з чим останусь. Вам дай, а я за що собі бублика куплю, а в крутих не те, що вдома, там і на шматок хліба жаден. Згадував Антося крути, а мати шматячко передивлялась «Сюртучки!» – швець чоботи приніс. Мася лагодила, що того потребувало. А там, заплакавши всі гуртом, випровадили Антося з дому і остались ждати до нового розпуску, до Великодня. Так і з'їли Паску без Антося, бо не було способу через Бух переправитись. Розлився, шумить, порони позносив, а де зостався який, то на берег витягли. Так довелось ждать аж до вакансії. Як аж розпустили вже і на вакації прибігли школярі до станції, мовляв, до Волоської. а її не було вдома, і старшого не було. Як от після всіх і старший прийшов. А де хазяйка? питає. Чому обідати не дає, десь нема, відказали. Ну, все суженє. гукнув тоді. Шатнула дітовара по кутках, знайшли журнал, старший сам ноту зняв. І положив на столі, тим часом і свічку засвітили і поставили на столі. По всьому, один взяв ноту і повісив собі на шию та й став, а старший взяв журнал і читав на обгорці: Журнал для записування поведіння учнів в квартирі волоскай поручається квартирному старшому Андрею Заболоцькому. Та й перевернув обгортку. Там скільки графок. В одній ставиться число, а в другій записується: то, куди отлучався і зачем. В третій скоро лів возвратився, в четвертий Хто шумєв. Сюди вписують і хто мужичил. П'ята графка зоставляється для начальника. Над нею надписано. Атмітка господина інспектора. Все це перечитав старший, і всі стояли мовчки. Як перечитали і всіх, хто був записаний в журнал і яку покуту виніс, тоді зняли ноту з шиї і поставили на стіл, над його розп'яли журнал і запалили. Горить журнал, шмалиться нота, тліють мотузки, а школа співає. Вічна пам'ять, вічна. По все сожженію старший ліг, а дітвора почала тузитись. Кому ноту закинути. Кожен хотів услужить їй, відомстить за своє. На двір шаліти. гукнув старший. Та хто вийшов, а хто й не послухав вже було після екзамену, то всі власті і об'язаності ні до чого, як надійшла і хазяйка. Чого б волочитись? загримів старший. Тут їсти, аж кишки болять, а вони пішли. Як і не піти? Якби б не пішла. То так би сте і пороз'їжджались, а пішла, то чорта з'їсте, не білет візьмете. Не возьму, заговорив старший гнівно. Та я вам хату рознесу, як не дадуть мені білета через вас. Та я вже бачила таких мудрагелів. От лиш не мовчіть. То як піду до смотрителя, то так і життю спише, що й не присядете. А ну ну ну, чи не розвалю хати? Більше не було часу говорити, бо дали на стіл. Тільки вхопившись за ложки, як загрукотало попід вікна. Підвода до когось, заговорили всі, і кожен подумав, може, до мене? Як входить чоловік і дає письмо старшому. До мене, до мене, почав старший і, лігши поперек кроваті, головою до столу, почав зо всієї сили гуркотіть, в стіну ногами та гукати Гвалт, розкіш. І обід йому відлетів. А огірків нема? спитав, переставши грюкать. Є, відказав хурман. А ягід?» І ягоди є. Давай сюди, сюди ягід і огірків!» – гукнув він і знов почав виробляти ногами. Та що ви робите оце? заговорила Волоська. Молчать, хазяйка, озвався він, а тим часом хурман вніс мішок з огірками і горщик з ягодами. Пішла робота поза вуха. Хай же старший молотить, а ми подивимось на двір, чи не їде друга підвода. Як то ні? Їде до Антося. Не вспів він вийти проти підводи, хоч і збирався. Той тільки ходить, до кого довго не їде, або сам, або в компанії з ким, кому по одній дорозі їхати. Виходять школярі далеко за місто під воду стрічати. Кожен проїжджаючий, все то підвода, думають вони субаква. Суб- під, аква вода. Разом підвода. Суб-аква. А скільки суму, як ні, та стільки ж радості, як потрапить на свою, всю компанію забере з собою і везе до міста. Як лучиться, що потомляться, то раді її чужій підводі. Посідає всі і везуть тому радість. Подивились би ви, яким огнем горять очі того дитяти, що каже комбратові: Тобі підводу привів, сідай, їдь. І мало не плаче, що в самого нема цього щастя. Люборацький, підвода до тебе. хтось гукнув. Аж затрясся малюк на цю звістку, аж побілів, і на хвилинку, наче. Прикипів до місця, наче його хто бливом приварив. Та тільки ж на хвилинку, далі як схопиться, то наче його припік ззаду і двері не відчиняв, самі наче відчинились, тільки долоні палали, що вгрівся ними з розмахом, як летів на двір. Приїхав староста Солодківський, само собою, церковний. Другого старости там і не знають. Хіба на сватанню. Як сонечко зайшло, то Люборацький вже далеко був від крутих, так виїхав, що не дав і коням гаразд перепочити. Не задержала його волоської скарга. Бо Люборацькі були чесні люди як мовились, так і сповнили. А декотрі довго тупкали. Нім прийнялась вона ждати до після жнив, і то, положивши по золотому скарбованця проценту за місяць. На другий день Антосю обідав в Бершаді, а на полудень поспів додому. Дарма праця виписує те, що діялось в Антосьовій молодім серці, як під'їжджав він до свого села. От-от-от і дома буде. Одна верста. Зосталась і здавалась йому милею. І та година, що пропала на переїзд тієї верстви, довша була за весь рік. Це не те, що зимою з під кожуха й носа не виставити. Це було літечко, і Антосю на кожну стеблинку приглядався, йдучи проміж пашень. А пшениця шелестіла, цвіли волошки і цвірчали коники в пашні. Як дихне вітерець, то все поле загойдається, захвилюється. Місцями і женці біліли, і копи вже стояли, а більш того, що п'ятки. Ось і знакомі жнуть, сторшують снопи, Божу благодать. Де-де на стерні і будяк стояв сиротою. Обжали сіромаху. Зостався один і наче б озирався, де ті колоски, що з ними розмовляли, наче б сумував за ними. Кивав червоними квітками, головками на всі боки. Один я, один зостався, сіромаха. Повіє вітер, замете снігом, коли ще яка тварина не зломить, не вкоротить віку. По другій горі чорногуз дибав, коники ловив, а з долини церква виказувалась в садку, як горіх з гранки, і рябіли хатки, то солодькі. Ще від самого рання сестри виглядали Антося і здалеку його побачили, як сидить, хитається на тій бричці, що стояла під коморою, що невидимкою її прозвали, і здорово вміла торохтіти. Повибігали назустріч, повилазили на бричку такі раді, звичайно, діти. Ще нічого не міли, тільки любити, ще нічого не знали, тільки брат, сестру, а сестра, брата, і всі разом отця неньку. Щастя, щастя, та що не минає, а вік, як маків цвіт. Першим словом Антосіо поспитав, чи є баштан. Єсть. кажуть. Вже й корінь постановили, і діда найняли, і кавуни є, і дині, вже як голова завільшки. Він любив баштана стерегти. Та й найперше й запитав про його, тоді вже про батька. Чи татко дома? Дома. кажуть, а маму не в пасіці. За цим словом треба було б злазити, бо вже стали перед порогом. Не ївши, не пивши, кинувся Антосіо на баштан. І Орися з ним пішла, пішла б і Мася, та нікого було дома зоставити. Отець Гервасій спав і не чув, що Антосіо приїхав, і там то здивувався, як він прийшов з матір'ю додому. О, де ти взявся? каже. Антосью нічого не відказав, тільки осміхнувся і став, нагнувся, не дивився на батька. То подивився бо на мене, каже тато, і узяв його під бороду та й підняв голову, як у різдво. Як і тоді голова подалась, а очі все в землю дивились, не смів глянуть на батька. Скоро привчили. Та який ж ти мізерний став, каже тато. Ще гірше, як на Різдво. Хіба там мало біди зазнає, озвалась мати. Не доїсть, не доп'є, не доспить, то й марніє. Як би дома, то побігав би, а там не діє, як на прив'язі. Сестри мовчки поглядали. А як то ти вчився? поспитав тату. Чи перевели? Заблищали очі Вантося, що можна похвалитись. Ще й похвальний лист дали, каже. Ану, покажи, каже тато. Антосіо пішов, розв'язав, що треба було, і показав той лист. Кинули всі дивитись, що він такий розмальований. Добре, сину, добре, каже тато і віддав лист. Сховай, каже. Треба буде під скло вправити. Бачте, заговорила мати дочкам. Бачте, Антося похвальний лист має від чужих, а вас і мати не похвалить. Гайда мені до роботи. Поспускали носи дівчата і пішли. За ними і Антось потяг Чого ти такий мізерний? поспитала його Масю. Я, Каже Антосю, я не мізерний. Де тобі ні? Аж очі позападались. То чи добре тебе годували? Де вже добре? Дай червону борщу та пастреми, і хоч їж, хоч дивися. Як в хату внесе, то хоч носа затикай. Того ж ти й мізерний такий, ще гірше, як на Різдво був. Хіба ж я мізерний? Кажу ж тобі ніт. А то правда, що ви там не доспите нічого? Це то правда, що спать не дають. А як же вони не дають? Хіба я не розказував вам, як був дома на Різдво, аби задрімав, то так і дасть в кушку або пинфу пустять. Що це воно таке? Як то в кушку? Яку пинфу? Е, відчепіться, озвався Антосю. Скажи, Любо, скажи, почали просити сестри. Не скажу. Скажи! Скажи! Скажи скажи, скажи, скажи. <свят> <свят> засміявся Антосю і каже. То маєте так, як завважить старший, хто жубчики ловить, той моргне на кого-небудь, а той візьме перо за два кінці, вигне. Та підведе до самої кушки і пустить, аж сльози покотяться. До якої то кушки підведе? питає Мася. З тобою балакати до носа. А ніс хіба кушка. У нас кушкою звуть, каже Антосю. А пинфа що то таке? знову попитала Мася. Пинфа. Пинфа от що. Візьме паперу та бавовни, скрутить папір в дудочку, і в один кінець в тонкий. Завине ту бавовну, запалить, роздує, як добре курить, то запаленим кінцем візьме в рот осторожно і подме. То так сапне й диму, як голова за більшки, висунеться під ніс, ще й кожухом накриють, як на кроваті спиш. Та ж це?» – питає сестри. щоб не спав. А воно не душить? «Те то вже ні? Так що ну». Бухикаєш та й бухикаєш, і сльози котяться, наче били. Хто ж це виробляв? Хіба я вже не казав вам старший? А якби йому так? Йому ніхто не має права. І б'ють вас добре? Ет, з вами не переговориш, немов би з гнівом, підказав Антося і почав чогось шукати. Чого ти шукаєш? питали сестри. Ножа, піду в вирубаю. Скажи, чи добре п'ють, то скажу, де ножі. Каже Мася. Та ще в нас є такий гострий. Що ну? Глядиш, щоб дала ножа, бо як обманеш, то вже нічого не скажу, хоч проси й розсяться. І розказав, як там катують. Мася аж перехрестилась, Орися й собі і текля за ними. То за що ж це? питають. З ласки, та на От або або що Як то замужечиш? Давай ножа, та скажи перше. Давай ножа, давай тобі кажу. Скажи то дам. Давай, бо буду бити. Скажи то дам. Е, почав Антосіо з гнівом і підскочив з кулаками. Давай, бо так і в честю!» Мася тільки усміхнулась. Не доси? давай. Мася все сміялась. <рес> то наш тобі, сказав Антосю і з цим словом такого стусана дав, що та так облилась сльозами. Орися й крикнула. Чого ти б'єшся, Антосю? Вже почали? гукнув тато спокою. Та Антосю не чув. Він тільки вчистив Масю, то так і чкурнув з хати. А сонечко вже заходило. Поки Антосю справився з сестрами, всі хлопці довідали, що він приїхав. Були й такі, що не вірили, аж поки самі не побачили, як він вертався з поля з матір'ю. Антосю йде! стали кричать. І вискоком за бричкою, та не пішки, а все верхами, на хворостині, та ще й загнуздавши її, бо коні все цугові, щоб не здуріла, не побила. А нащо ж так батюгою підтина? Е, не знаєте ви, щоб лучше басувала, аж копіт збили дорогою, Антосьо мов би, духу коням піддав. Бо всі тащать такими герцями, що, мабуть, і під самим гетьманом луччого коня не бувало. Куди ж вони їдуть, молоді лицарі, просто дорогою за Антосьом. І як він повертав у подвір'я, хлопці гукали. А чи вийдеш? Побачу, відказав той, і серце йому задриботіло в грудях, як тільки в таким віку й може. А як думаєш, вийде? питали хлопці один одного. Як Антось пішов до хати. Може, вийде, а може, і ніт. Пождім його, то тим часом і коні попасемо. Ну, добре. заговорили і поставили свої коні в ряд, повстромлявши голови їх у пліт. Другий споришу нарвав, посипав перед конякою. Їж. каже. Насичайся. Ге, чогось не їсть. Мабуть, дорогу чує. Поки отак коні стояли на пописі, верховці крізь тин позирали, чи не йде отаман. А він з сестрами справлявся. Хто дверима скрипне, тут все думають от він. Аж ось і справді він. Сюди, сюди, почали хлопці. Антосю і побіг до них. «Ге!» – каже. А в мене й нема коня. Переглянулись лицарі й мовчать. Ну-мо, браття в коней. Заговорив Антосю. Ну мой, у коней! У коней! зараз поздіймали вуздечки, в'язали вішки, стали в протяж і закурилось. Антосю ззаду лиш подсмоктував, любуючись, як його коні басують.